Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини, я Соломія Струс. Не поселяти евакуйованих із Китаю людей в санаторії Медобори в селі Конопківка Теребовлянського району. Таке звернення до президента та прем'єр-міністра України написали сьогодні депутати обласної ради на позачерговій сесії. За нього проголосували одноголосно 38 депутатів. У зверненні йдеться про те, що область та заклади охорони здоров'я Тернопільщини технічно не готові прийняти цих людей. Також депутати звернулися до керівництва України, щоб ті не допустили силового розгону блокпостів у Миколинецькій громаді. На сьогоднішню позачергову сесію облради приїхали близько 500 людей з Миколинецької громади. Там була і наша кореспондентка Богдана Сарабун. Об 11-й годині біля облдержадміністрації зібралися жителі Миколинецької об'єднаної територіальної громади та навколишніх сіл. За словами представниці цієї громади Олександри Жирук, люди приїхали 5 автобусами, щоб висловитися проти розміщення евакуйованих з Китаю українців у санаторії Медобори. Люди заходять у сесійний зал обласної ради. Це наша громада, села нашої громади. Багато машин приїхало, є дружні громади, які наші сусіди, вони нас підтримують. Та і села, навіть які не війшли в громаду, дружба Струсів, Теребовлянська громада, Іванівська громада, Дарахів. Об 11:30 сесія розпочалася. На неї зареєструвалися 38 депутатів. Голова Тернопільської облдержадміністрації Ігор Сополь розповів, що про розміщення людей з Китаю на Тернопільщині він дізнався із засобів масової інформації. Я ніякого погодження не давав, якщо ви мені про це кажете, це по-перше. По-друге, цей заклад є приватний, і якщо керівник того закладу приймав якесь самостійне рішення, ми про це навіть не знали. Станом на вчора була інформація, що розглядається декілька локацій по країні, і ще немає точної інформації про те, що це буде саме в нас. Начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук розповів, чи готові медзаклади Тернопільщини прийняти евакуйованих людей. У нас є чітка позиція про те, що ми не можемо прийняти в нашу область людей, які сьогодні знаходяться в Китаї. Вчора я був в Києві, ми про це дуже детально обговорювали. І я наголошую про те, що не можуть сьогодні, ми не маємо можливості сьогодні забезпечити людей у нас таких, які сьогодні є, які сьогодні мали би приїхати з цього, з Китаю. Ми чітко визначили, які нам необхідні кошти для того, щоб ми надали допомогу таким людям. Ці кошти, відповідно, які нам необхідні, ми мали розмову з міністром охорони здоров'я, заступниками міністрів. Ми чітко визначили, що якщо не буде виділено цих коштів, закуплено відповідне обладнання, ми не зможемо надати допомогу таким хворим. Виконувачка обов'язків директора обласного лабораторного центру Оксана Чайчук каже, фахівці лабораторного центру отримали алгоритм дій у разі виявлення підозри коронавірусу. Не можу сказати, що повністю готова, але рекомендації по підготовці, бо так чи інакше ми повинні бути готові до будь-яких ситуацій. Щодо фахівців нашої служби, в нас працюють висококваліфіковані лікарі-епідеміологи, які розуміють ситуацію, розуміють, як працювати в таких умовах. Ми також подавали спільно з управлінням охорони здоров'я заявку на Міністерство охорони здоров'я щодо забезпечення наших фахівців тими чи іншими засобами індивідуального захисту. На сьогоднішній день ми готові частково, маємо забезпечення такими засобами, але якщо розраховувати на тривалий час перебування – ні. Тому ми очікуємо на централізовану поставку. З свого боку, я хочу сказати, що ми є лікарі і ми виконуємо свій обов'язок. Якщо виникне ситуація, я вас тут, з цієї трибуни, вам гарантую, що фахівцями нашої установи буде зроблено все для того, щоб убезпечити життя наших громадян. І розумію, що позиція громади – це абсолютно на неї треба звертати. Це право ваше, того, що ви обирали тут народних обранців, і обранці чують вас, і вони мають право на свою думку, і ви маєте право на свою думку. Своєю службою я гарантую безпеку. Чи ви взагалі розумієте формулу коронавірусу і чи ви маєте ті препарати, які можуть виявити? Тобто десь в цьому плані ви внесіть ясність, щоб не казали, що це ми в Тернопільській області маємо все для того, щоб забезпечити. Ми маємо можливість робити дослідження на приладі ПЛР.
ми виключаємо діагноз грип А чи грип Б, і далі, згідно алгоритму дій, ми відправляємо пробу для подальшої діагностики в лабораторію Центру громадського здоров'я у Київ. На рівні жодного обласного лабораторного центру в жодній області такі дослідження на коронавірус не проводяться. На повороті в село Конопківка, що біля Микулинців, люди й далі чергують на блокпості. Про це повідомив житель селища Воля Ігор Пасій, яка, за його словами, там вони стоятимуть, доки не отримують офіційного спростування, що евакуйовані будуть перебувати в медоборах. Цей і ще два блокпости організували вчора. Про це повідомив житель Микулинців Богдан Якимчук. За його словами, блокпост біля Конопківки обкопали. Нагадаю, вчора близько 300 людей протестували в Микулинцях проти везення 98 евакуйованих з Китаю України. Про це повідомив голова селищної ради Микулинців Петро Осіпчук. Продовження цієї теми дивіться о 19-й годині. Стан 25 студентів з Бараського військового коледжу, які зараз в лікарні з харчовим отруєнням, неважкий. Про це нам повідомив виконувач обов'язків головного лікаря Валерій Суконник. За його словами, сьогодні до лікарні звернулися 27 учнів. Двох оглянули і відпустили додому. У коледжі працювали представники Держпродспоживслужби і обласного лабораторного центру. Чому отруїлися діти, з'ясовують і поліцейські. Більше про це дивіться далі. Це Збаразька районна лікарня, в інфекційному відділенні якої станом на 12-ту годину перебуває 25 учнів з Збаразького військового коледжу. З них 18 хлопців і 7 дівчат. Спілкуватися із нами госпіталізовані не захотіли. Їхній стан нам прокоментував виконувач обов'язків головного лікаря закладу Валерій Суконник. Це були легкі такі загальні недомагання, нудота. Ну, окремих було дуже рідко плювання. Деякі було болі в животі, так невеликі, незначної інтенсивності. Їх стан настільки задовільний, що якісь внутривенних ін'єкцій не проводиться, та в інших ін'єкцій. Просто діти знаходяться на підспостереженні. Інформацію про госпіталізованих нам підтвердив директор коледжу Вадим Ластовицький. З його словами, швидку викликав черговий коледжу. Каже, студентам від 16 до 18 років вони харчувалися у їдальні навчального закладу. В другій годині деяким дітям стало погано. Командир підрозділу, який є старшим і відповідає за цих дітей, він викликав швидку, зробив певні заходи і повідомив, відповідно, мене харчували в закладі 150 дітей, їли на вечерю вівсяну кашу, їли печиво, їли масло і чай. Сьогодні у коледжі представники Держпродспоживслужби відібрали для аналізів зразки їжі і води з їдальні. Працівники обласного лабораторного центру провели дезінфекцію. Відібрали на сьогоднішню хвилину відібрали всі добові норми, тобто харчові проби, обід, вечеря і сніданок, і сьогоднішній вже обід. Відібрали всі продукти харчування, в тому числі і питну воду. Досліджувати буде дві лабораторії, вони акредитовані у нас в Тернопільській області. Це обласний лабораторний центр і лабораторія, регіональна лабораторія Держпродспоживслужби. Мікробіологія буде нас тривати 72 години, а хімія, фізика, можливо, буде їх скоріше. За всіма контактними, тобто всі, які проживають, які харчуються, встановлений медичний нагляд. Нашими силами вони обстежуються лабораторно, щоб виключити ще хворих осіб, виявити, якщо вони в разі того є. Нами проведено відбір змивів із зовнішнього середовища, як на харчоблоці, так і в корпусі, де вони проживають. Відібрані харчові продукти для лабораторного дослідження, вода. І проведена на цю хвилину заключена дезінфекція у спальному корпусі всіх курсантів. За 5 днів буде попередній результат. Випадок отруєння студентів поліцейські внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 325 Кримінального кодексу України, повідомив начальник відділу ювенальної превенції Нацполіції області Петро Тихович. Щодо порушення санітарних правил та норм з запобігання інфекційним захворюванням та масовим отруєнням. Відповідальність, передбачена даною статтею, передбачає штраф в розмірі ста неоподаткованих мінімумів або арешт строком на 6 місяців та обмеження волі до 3 років. Анастасія Чечко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.
У Зборецькому коледжі відбулася закрита комісія з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. За словами речниці Держпродспоживслужби Наталії Грицько, вирішили обмежити роботу харчового блоку в коледжі до з'ясування причин отруєння студентів і провести там дезінфекцію. 50 пар в'язаних шкарпеток бійцям 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» передали сьогодні студенти історичного факультету Тернопільського педуніверситету. Про це повідомив куратор волонтерів Володимир Кіцак. Це волонтерська кімната у приміщенні історичного факультету. Студенти готують до відправлення теплі шкарпетки для бійців. Їх принесла Уляна Костів. Продовж 4 років ми з бабусею постійно передаємо волонтерам носки. Бабуся кожен день в'яже, їй, звичайно, допомагаю я, мене брат допомагає, також мама. Кожен день бабця зв'язує одну пару носків. Протягом 4 років дійшла цифра десь до 1000 носочків. Шкарпетки своїм побратимам повезе боєць 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» Василь Тарасчук. Насправді зараз на сході погода така, що часто або болото, або сніг. Дуже часто, що приходять військовослужбовці з мокрими ногами і немає можливості добре просушитися. Дуже приємно, що є люди, які пам'ятають про тих, хто оберігає мир та спокій в нашій державі. Я дуже вдячний людям, які зв'язали оці теплі носки. В них ми будемо почуватися тепло, ми будемо відчувати хоч частинку дому. Куратор волонтерів Володимир Кіцак розповідає. Ці наші шкарпетки сьогодні поїдуть в ту саму 93-ю бригаду «Холодний Яр», яка вчора вела важкі бої з росіянами. Дуже сподіваємося, що ця наша допомога, вона буде вчасною і потрібною, і саме в цей підрозділ. Пізніше ми ще знайдемо контакти і 72-ї бригади, і туди, з якої, на щастя, загинув вчора наш боєць, чи не один, і ми теж постараємося її підійти. Якщо їм тільки потрібно, то сотня другого шкарпеток туди поїде. Якщо треба, поїдуть маскувальні сітки, якщо треба, туди поїдуть маскувальні костюми і все, що ми зможемо, а вони попросять. Любов Гадомська, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. Волонтерською діяльністю студенти історичного факультету займаються з весни 2015 року. За цей час відправили на схід понад 300 маскувальних сіток, понад 1500 в'язаних шкарпеток, а також щороку до Великодніх свят закуповують 100-200 пасок, розповів Володимир Кіцак. Це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 19-й годині. Також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. До зустрічі!